Дворічна Зоряна має свою невеличку бібліотеку фетрових книжок. Оскільки в такому віці діти люблять пізнавати оточуючий світ на дотик, у цих книжечках суцільний інтерактив. Тексту немає, тому історію про піратів розповідають батьки. Водночас дівчинка знайомиться із сюжетом за допомогою пальчиків. Усі книжки для доньки пошила мама. Це сторінка із книги про Гаррі Поттера «Кабінет Дамблдора». Це книжні полки, вони ж є картками меморі. Можна відкривати. Тут сидить сам професор. Стіл у нього відкривається, сюди можна щось заховати. От такий є фенікс тут. На виготовлення такої сторінки в мене приблизно йде десь 3 дні. Вікторія займається шиттям по кілька годин на день, поки дитина спить або гуляє з татом. Цікаво, що до народження Зоряни жінка мала не особливо творчу професію, викладала економіку в університеті та абсолютно непосидюче хобі – походи в гори. І саме завдяки появі немовляти відновила трохи підзабуті зі школи навички шиття. Я свою першу книгу наполовину пошила вручну. Тобто навіть не на машинці, бо дитина мала, машинка була дуже гучна у мене ще стара, і я сиділа і шила вручну ті всі елементи. Сьогодні у віки сучасна машинка, а фетрові книги, пальчикових ляльок та іменні гірлянди вона робить не тільки для доньки, але і на замовлення. Я відштовхуюся від того, для кого ця буде книга, тобто на який вік. Для хлопчика, для дівчинки. Враховую побажання батьків, які навики, можливо, вони хочуть, щоб дитина за допомогою цієї книги навчилася там зав'язувати шнурки, або застібати гудзики, або блискавки, або вивчила геометричні фігури. Ось так, завдяки старанням розвинути дитину, молода мама розвинула і в собі новий талант. Найближчим часом планує проводити майстер-класи, щоб мотивувати до творчості й інших матусь.